З 1 січня шкільні їдальні в Україні перейшли на нові стандарти харчування. Для цього шеф-кухар Євген Клопотенко розробив 160 рецептів страв. В них суттєво обмежили кількість солі та цукру, натомість збільшили кількість м'яса, риби, овочів та фруктів. Не можна відварювати овочі для виготовлення салатів напередодні. Салати заправляються лише перед видачею. Зменшено кількість цукру, зменшено кількість солі. Також повністю виключено ковбасні вироби та сосиски. Каша гречана, чахох білі з куркою, салат з буряка і хліб з сиром. В Олександрійській гімназії імені Шевченка нове меню запроваджували поступово. Макарони дуже вкусні, винегрет, буряк, запіканка. Мені вони дуже-дуже подобаються. Мама таких ніколи не готувала. Мені не сильно подобається страва, яка замочена в томаті із м'ясом. Учні Олександрійської гімназії до нових страв поступово звикають. Нарікають хіба що на недостатність солі. Деякі страви в шкільній їдальні мені не подобаються, тому що я не звикла до них. Вони є не солоні, такі як, наприклад, яйце з горошком або запечена капуста з родзинками. Самі ж кухарі зазначають, страви за новими стандартами набагато корисніші. Аби смачно їх готувати, вчилися. У нас плов був, але зараз трохи друга назва – рис паелья. Це те саме, тільки ми тоді робили зі свининою плов, а зараз з куриним м'ясом. Цим літом проходили курси в Кропивницькому, з'їздили всі повара, їм дуже сподобалося. Аби нове меню було досконалим, його потрібно готувати на новому обладнанні. Для шкіл Кіровоградщини за минулий рік закупили понад 300 одиниць побутової техніки. І цього ще замало. Олександрійській гімназії не вистачає пароконвектомату і посудомийної машини та робочих рук. Хотілося б, щоб збільшилась кількість працівників їдальні, тому що дійсно обсяг робіт трошки збільшився і їм складно. Тому в деяких школах страви нового меню не відповідають новим вимогам. І батьки в мережі часто обурюються, що їжа не смачна. В Олександрійській гімназії обід ми скуштували. Скуштувавши всі страви комплексного обіду, хочу зазначити, що вони дійсно смачні. Проте от порції дещо завеликі. Щоб наїстися, мені вистачило супу і салату. А от у Кропивницькому в шкільній їдальні журналістів не пустили, послалися на карантинні обмеження. Тож, як змінилося меню у кропивницьких школах, довідуємося у батьків. Батьківська рада проаналізувала нові стандарти. Збільшилась кількість білкових страв, але не за рахунок лише м'яса. Їх добирають за рахунок квасолевих, там, горохових, сучевичних та інших страв. Там, де сніданки, немає жодного разу яловичини чи свинини, там тільки курятина. Щодо молока, його практично немає, воно є в какао з молоком, в основному заміняють на молочні продукти. Кажуть, техніку на кухнях оновили поки що в 25% кропивницьких шкіл. І там, де їдальня укомплектована, готують смачно. Зокрема, в 6-й школі школярі їдять гарно. У нас в Вайбері створена група, створили її працівники кухні, і кожного дня, у другій половині дня, нам скидається меню на другий день, яке є таке збалансоване, з вартістю, і мама з дитиною може обрати та відмітити. Діти не жаліються, діти доїдають, дітям подобається. Вартість шкільних обідів в Олександрії залишилась незмінною. У Кропивницькому зросла на 2 гривні. Сьогодні обід коштує 22 гривні. Євгенія Ніколаєва, Ірина Вернигора, Олександр Стрижак, Сергій Баранюк, телевізійні новини, СІБІН.